Пенсіонерка Людмила Березовиченко на гемодіалізі 12 років. Розповідає, на початку липня, коли перевелася з обласної клінічної лікарні до приватного центру, у поліклініці Хортицького району їй відмовили у безоплатному підвезенні. Коли ми почали телефонувати в поліклініку, нам сказали, що немає наказу і нас возити ніхто не буде. В мене проблема з ногою. Я зверталася до свого сімейного лікаря, робила лікувально-консультативну комісію та обстеження. Згідно з її висновками, у мене є показники для підвезення. Зараз за одну поїздку витрачаю 250 гривень туди і назад. Інший пацієнт центру гемодіалізу – теж житель Хортицького району. 72-річний Микола Куриленко каже, має проблеми із зором і йому важко пересуватися. Один глаз нічого не бачить. Одне око нічого не бачить, а інше на 1,5%. Три рази на тиждень мені потрібно їздити на діаліз і кожен раз я повинен їздити на таксі. Мені фінансово дуже важко, адже я пенсіонер. Олена Позивайлова каже, почала користуватися послугою безоплатного підвезення, коли погіршилось самопочуття. До обласної клінічної лікарні їздила безоплатно, а коли перейшла до приватного центру, у підвезенні її відмовили. До цього центру ми перейшли, тому що тут повне забезпечення процедури діалізу. Всі аналізи безоплатні. Також надають безоплатно необхідні препарати, наприклад, для підвищення гемоглобіну. В обласній лікарні такого немає. У мене проблеми зі здоров'ям, в мене поганий зір, і ще я стала погано пересуватися. Ходжу за допомогою ходу. Коли ми перейшли до приватного центру, десь, напевно, зробили три діалізи. І нам зателефонували з поліклініки і сказали, що ми вас більше возити не будемо. Виходить, один діаліз у 250 гривень. Це туди і назад. Живу я в Хортицькому районі. Я інвалід дитинства. Отримую тільки пенсію. Мені потрібно купити ліки, потрібно щось поїсти і щось одягнути. І ще потрібно платити за таксі. Обмеженням для людей з інвалідністю називає дії поліклініки Хортицького району Запоріжжя виконувач обов'язків голови громадської організації осіб з інвалідністю «Надія на життя» Сергій Макаренко. Як тільки вони перейшли, почали проходити тут лікувальну процедуру, значить їм сказали, ми вас туди возити не будемо. Посилаючись на те, що в наказі зазначено, що підвоз здійснюється лише в Запорізьку обласну лікарню та 10-ту міську лікарню. Ситуацію прокоментувала Суспільному директорка Департаменту охорони здоров'я Запорізької міської ради Вікторія Ушакова. За її словами, проблему з підвезенням до гемодіалізного центру вирішено. Ми одразу ж внесли зміни в наказ по департаменту, тобто порядок залишився відбору такий же самий, ті ж самі умови, ті ж показання, але ми внесли зміни, що пацієнти можуть транспортуватися до будь-яких діалізних центрів на території міста. Тобто це дало змогу цих пацієнтів транспортувати і в приватні діалізні центри, які знаходяться на території міста. За словами Вікторії Ушакової, безоплатне підвезення доступне для людей з інвалідністю з усіх районів Запоріжжя. Олена Черкун, Вадим Тимченко, Геннадій Корчененков. Новини на Суспільному. Запоріжжя.